На порядку денному 9-ї позачергової сесії депутатів було 4 питання. Всі пов'язані із війною в Україні та, зокрема, у Запорізькій області. Загалом зібралося 56 депутатів. Всі рішення були ухвалені практично одноголосно. Всі ці 4 питання – це звернення і до урядів демократичних країн, і до НАТО, і до ОБСЄ. З 4 питань. Перше питання – це недопущення будь-яких так званих референдумів або створення запорізьких, так званих запорізьких національних республік. Друге питання – це різке засудження ситуації, яка склалася в Мелітополі і в Запорізькій області на окупованих територіях з приводу викрадення ключових управлінців, таких як мер Мелітополя Іван Федоров, таких як Матвєєв і Прима, і таке інше. Третє питання – це звернення до демократичних держав і до всіх органів, які можуть допомогти в справі створення зелених коридорів для гуманітарних вантажів. Депутати також окремо проголосували за звернення до НАТО щодо закриття повітряного простору над територією України. Під час позачергової сесії представник фракції Європейської солідарності Олег Чернов виступив з пропозицією позбавити керівника обласної фракції «Опозиційний блок» Євгена Балицького депутатського мандату. Ми вважаємо, що жоден випадок державної зради, тим більше на такому рівні, не може бути залишений без уваги. Адже все це коло осіб, яке зараз намагається працювати і мілітопи з окупантами, вони всі безпосередньо пов'язані з цією особою. І друге, колега по обласній раді, які на сьогоднішній день є членами партії або фракції «Опозиційний блок», ми пропонуємо на солідарність з Україною, з тими, хто займає проукраїнську позицію, вийти з цієї фракції. Керівник партії «Опозиційний блок», як представник фракції «Опозиційний блок» в Раді Запорізької області, я мушу заявити, що дії Галини Данильченко у Мелітополі є неприпустимим. Вона є членом опозиційного блоку, але її позиція ніяк не відповідає позиції нашої партії, нашої фракції. На даний момент в Запорізькій обласній раді немає ні повноважень на здійснення будь-яких голосувань щодо зняття депутатського мандату. Ні, згідно регламенту, ми не могли поставити це питання до порядку денного з огляду на те, що сесія була позачерговою, і ми не можемо, і порядок денний є вичерпним. З депутатом Черновим було досягнуто домовленості про те, що як тільки від нього надійде проект рішення про зняття мандату, з огляду на якісь правомірні причини, тобто після роботи з правоохоронними органами, які нададуть свою правомірність, вірну оцінку цим діям, депутат Чернов внесе проєкт рішення, і ми обов'язково зберемо зум-сесію в такому ж форматі, як сьогодні, і обов'язково розглянемо це питання. Є, як мінімум, презумпція невинуватості. Ми чекаємо швидкої реакції від правоохоронних органів, від Служби безпеки України. Щойно буде порушено кримінальну справу генеральною, наприклад, прокуратурою, як це було у ситуації з істотою Данильченко в Мелітополі, ми одразу будемо здатні зібратися знову і виключити Балицького з лав, з рядів депутатського корпусу. На сьогодні з паном Балицьким зв'язку ніякого немає, і сьогодні прийняте рішення, щоб воно було законне, наразі не представляється можливим. У роботі 9-ї позачергової сесії Запорізької обласної ради не зуміли взяти участь лише ті депутати, які нині перебувають на окупованих територіях області або у зоні безпосередньо бойових дій, повідомила голова облради Олена Жук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.